На даний момент завдяки нашим небайдужим меценатам міста Сміла ми проводимо роботи по влаштуванню основи фонтану. Зараз буде залито близько 60 кубів бетону, зроблений армопояс, і потім цей бетон буде вистаюватися близько 20 днів. Це все за сьогодні встигнуть зробити, залити? Так, планують все зробити за сьогодні. Зі слів ті, хто роблять, планують робити до пізнього вечора, щоб сьогодні облаштувати основу фонтану.